початку 2019 року всі споживачі газу зможуть самостійно вибирати компанію для обслуговування газових приладів. Раніше послуга була монопольною, її надавали газорозподільчі компанії. У зв'язку зі змінами у законодавстві ця послуга стала ринковою. Отже, всі споживачі отримали можливість самостійно вибирати підрядника для виконання технічного обслуговування газових мереж та обладнання. Кожен навіть повинен укласти договір з будь-якою організацією, яка має дозвіл від обласного управління Держпраці на проведення таких робіт. А витрати на обслуговування внутрішньобудинкових мереж мають бути включені в плату на утримання будинків. Локалізацією аварійних ситуацій буде, як і раніше, займатися Дніпрогаз. Однак, якщо споживачі газу не матимуть договір з підрядником, співробітники Дніпрогазу мають право перекрити подачу блакитного палива до моменту вирішення цієї проблеми. При необезпеченні надлежащого технічного обслуговування либо Днепрогазом, либо другой компанией, которая имеет лицензию, оператор ГРС газораспределительных систем имеет право ограничить газоснабжение на объект потребителя до момента урегулирования взаимоотношений в части надлежащего техобслуживания. То есть, если, допустим, выполняются какие-то работы, к примеру, многоэтажный дом или частный, ремонтные там, на газопроводах низкого давления, среднего, было временно прекращено газоснабжение. После возобновления, перед возобновлением, наши специалисты имеют право проверить наличие такого договора у потребителя. Если его нету, то до дальнейшего урегулирования вопроса временно может быть ограничено газоснабжение на такой объект.